Слава Україні, пані та панове, наша сьогоднішня тема – зерно і мова. Чи це пов'язано між собою? Я доведу вам, що пов'язано. Абсолютно впритул. Пов'язано з огляду на те, що відбувається сьогодні, і з огляду на те, що відбувалося колись. І, власне, історія в цьому контексті зв'язку між зерном і мовою мала би дати українцям найкращий урок, але не дала. Через те історія з зерном і мовою сьогодні повторюється. Можливо, в дещо інших масштабах, але за суттю вона така сама, як і була в 30-х роках. Що я маю на увазі? Я маю на увазі загальновідомий факт, що Московщина вийшла з так званої зернової угоди. І що ми чуємо засобами масової інформації? Ми чуємо, що ізраїльський корабель прямує до українського порту в Ізмаїлі, і цей корабель з Ізраїлю прекрасно супроводжують натівські винищувачі. І не лише вже ізраїльський корабель, а також корабель із Греції і ще якогось підпорядкування турецько-грузинського. Прекрасно. Щонайменше три кораблі вирушили завантажити українське зерно, попри те, що наші зерносховища бомблять у страшний і дикий спосіб московити, намагаючись позбавити нас статусу країни-експортеру зерна, але літаки НАТО ретельно стежать за цими кораблями, коли вони прямували, власне, до Ізмаїла, невеличкого українського порту у гирлі Дунаю. Ймовірно, ці судна завантажить зерно в Ізмаїлі і повезуть їх туди, де воно мало би бути, щоб Україна могла заробляти гроші і щоб, як стурбовано заявляє Організація Об'єднаних Націй, не було голоду у країнах Африки. Саме для того, щоб схилити Африку до відмови від українського зерна, Пуйло зібрало в Петербурзі саміт і отримав дуже доброго ляпаса описок, коли з уст очільника Південно-Африканської Республіки прозвучала найважливіша думка, що зерно безкоштовне Південно-Африканській державі і іншим країнам Африки не потрібно. Потрібна відновлена зернова угода, відповідно до якої українське зерно має прибувати на різні континенти. Тобто Путіну не вдалося Африку схилити на свій бік. Слава Богу, але битва не закінчена. Який же це стосунок має до мови? Стосунок це має такий, що, як бачите, проблема зерна більше хвилює Організацію Об'єднаних Націй, ніж те, скільки вбито вже українців сьогодні. І як кожного дня на наші міста летять московські ракети. Навіть більше. Представник Організації Об'єднаних Націй тими днями заявив, що на Московію, зокрема на її столицю, аж ніяк не мають летіти дрони чи безпілотники. Натомість ні слова з його уст ми не чули про те, що не мають вони летіти на Київ. Так от, якщо питання голоду хвилює Організацію Об'єднаних Націй, то Організацію Об'єднаних Націй не хвилює вбивство українців руками московитів. До чого я це проваджу? Я це проваджу до того, що в далекому 1932 році спеціально з дикої Московщини в Україну було відряджено такого собі Постишева. Цей Постишев приїхав до України у вишиванці організовувати українцям Голодомор. Коли це конкретно сталося? Ця операція розпочалася 22 грудня, коли він прибув до тодішньої столиці Української так званої Радянської Соціалістичної Республіки. Цитую, Яруба поставив питання про негайний і незаперечний вивіз в рахунок хлібозаготівлі всіх фондів, у тому числі насіннєвих. Тобто українців треба було позбавити майбутнього. Не лише їх треба було вбити, ось саме в цей момент, в 32-му році, українців треба було позбавити майбутнього. Те саме сьогодні робить Путін, вивозячи з України її генетичний фонд, її насіння, а саме дітей. Вивозить і через Білорусію, і прямо до Московії. І, як бачите, Організація Об'єднаних Націй на це не реагує. Абсолютно. Це попри те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт основного злочинця світу Пуйла.
але Організація Об'єднаних Націй преспокійно толерує його у своєму основному органі керівництва. Що ж було далі з Постишевим? Повертаюся до цього чоловіка. Я повертаюся до того, що цей Постишев, організувавши Голодомор в Україні, не зупинився на цьому. А за що він взявся, шановне панство? Він взявся за те, про що значна частина нашого суспільства каже, яка різниця. Він взявся до мови. В який спосіб? Він, виявляється, став видатним реформатором українського правопису. І в 1933 року вийшла книжка українського правопису без зазначення авторства, тому що таке похабство страшно було показувати світові. Але вона вийшла, ця книжка, і стала законом для поневолених українців, без зазначення авторства. Всі ми ж розуміємо, що основним натхненником цієї книжки був, власне, той, хто організовував українцям Голодомор. Тобто, коли московити нас знищують, то вони думають не лише про те, щоб забрати у нас хліб. Вони хочуть забрати у нас душу. Тоді їм це значною мірою вдалося, тому що всіх тих, кого вони замордували голодом, на ці терени вони заселили чужинців, чи чужинці народили дітей і сьогодні перетворилися в ждунів диких московитів на окупованих теренах. Або тривалий час упродовж усієї нашої незалежності голосували за які політичні сили? За ті політичні сили, що завжди були на боці Москви. Ви скажете, який це все має стосунок до мови сьогодні? Найпряміший. Це для мудрих людей. Для тих людей, які туго мислять, мені доведеться пояснити детальніше. Йдеться про те, що очільниця Нацради з питань радіо і телебачення, така собі Герасим'юк, пам'ятаєте таку особу з вічно стурбованим обличчям, заявила про те, що незабаром у нас в країні напрацюють словник небажаної лексики та критерії до інформації, яка неприпустима для поширення в медіа. Ми з вами, очевидно, також потрапимо до цього списку медій, тому що ми разом з вами творимо винятковий інформаційний простір, який абсолютно йде із врозріз сучасною інформаційною політикою і, зокрема, з такими, як ця пані, яка пропонує створити словник відповідний. Що означає цей словник? Отже, цей словник означає, виявляється, що із нашого словесного вжитку будуть вилучені ці лексичні одиниці, які є чутливі для певних спільнот. Чутливі, представляєте, вигадали яке слово. Чутливі для певних спільнот. Тобто, якщо, для прикладу, переді мною стоїть ідіот, то це для когось чутливо, якщо я скажу, що він ідіот, я маю, напевно, сказати, що він не зовсім мудрий, або він трошечки немудрий. Це чутливість, чи яке визначення має отримати це поняття чутливості, щоб, скажімо, суспільство розуміло, які лексичні одиниці воно не має вживати. І взагалі, це до чого ми з вами скочуємося, якщо ми маємо вказувати людям, як вони мають називати щось. Тобто боротися з основною функцією мови, що називається номінативна. Ця чутливість від Герасим'юк має, знаєте, ще чого стосуватися? Вона має стосуватися етнічних, національних, ну і, звісно, священної корови, теперішнього інформаційного простору, ЛГБТІК. Ви зрозуміли, що це означає ІК, не буду розшифровувати, бо мене трафляє від цього спільнот. Далі спільноти людей з інвалідністю, ветеранські та інші. Тут вже зовсім не треба було приплітати сюди інвалідів і ветеранів, тому що це зовсім інша аудиторія. Це, власне, та аудиторія, яка дуже добре розуміє, що означає речі називати своїми іменами. А тут, як бачимо, суспільство на чолі із Герасим'юк повертає нас у часи кого? Постишева. Ось цього Постишева, який реформував український правопис, а після реформи українського правопису ми отримали що? Ми отримали реформу нашої лексики. Коли з нашої мови, увага, було вилучено 14,5 тисяч, щонайменше, лексичних одиниць, які, за словами таких сьогодні, як Герасим'юк, можна назвати як мовою ворожнечі. І я вам можу показати цю прекрасну книжечку, яка, на превелике щастя, вийшла в Україні і була презентована в Донецьку. Саме так, в Донецьку, називається «Українська мова у ХХ столітті. Історія лінгвициду». Тобто історія знищення української лексики. Так, як тепер нам також пропонують знищувати українську лексику. Ну, наприклад, забороняли українцям
вживати слово «багацько», забороняли українцям вживати слово «вивласнення», забороняли українцям вживати слово «верхняк», що означала верхня основа чогось, забороняли українцям вживати слово «виїмок», чи «визначник», чи «визиск», чи «вирізок», чи «відміна», чи «віднога», чи забороняли українцям вживати слово «підсоння» замість добре знаного тепер «клімат» і ціла низка інших слів. Тепер ми чекаємо на список від Герасим'юк. Що ж нам заборонять? Крім того, у соціальних мережах, які не є у власництві українців, ми також знаємо вже, що у нас називають мовою ворожнечі. Мовою ворожнечі у нас називають правду в устах вільних українців. В устах інших людей вона абсолютно вільно гарцює в інформаційному просторі і в соціальних мережах. Натомість, коли правду говорить українець, то нам кажуть з соросівських фондів, що це є поширення мови ворожнечі. Отже, тепер ми маємо лише дочекатися словника від Герасим'юк, щоб остаточно розуміти, що нам накидують нову модель тоталітарного суспільства. І що є першим знаком і символом тоталітарного суспільства? Ну, звісно, що мова. Як бачимо, коли під загрозою голоду опиняються африканські держави, то американські винищувачі супроводжують кораблі, аби до тих держав довести зерно. Натомість, коли українська мова над українською мовою знову нависла загроза, то нам це подають під соусом боротьби із мовою ворожнечі, а не з боротьбою з вільним українським мисленням. Тому, якщо говорити про вільне українське мислення, то я думаю, що пан Джордж Орвел, ось я маю в руках його книжечку, 1984 рік, реально має воскреснути з мертвих. Бо він, напевно, не уявляв собі, що наступить той час, коли його ідеї знову будуть яскравими показниками чинного світового політикуму, до якого так прагне не самодостатні представники української спільноти, намагаючись створити новояз або нову новомова. Що ж це таке новомова за Орвелом? Доведеться мені вам нагадати і щось зацитувати із цією книжкою. Хіба ви не розумієте, що мета новомови – звузити сферу думки? Зрештою, ми зробимо думку-злочин майже неможливим, бо не буде слів, якими його можна було висловити. Кожне поняття виражатиметься лише одним словом, з усім його точно визначеним сенсом і всіма додатковими значеннями, стертими і забутими. І з кожним роком слів ставатиме все менше і менше, і так само звужуватиметься сфера свідомості, і так само завмиратиме думка, і так само будуть створювати уніформи сірих чоловічків, через які ми вже з вами переходили в страшні совєтські времена, і їх творив товариш Постишев, той, який організовував українцям голодомор в прямому значенні і в переносному значенні, голодомор на слово. А тепер виявляється, за голодомором на українське слово, на його свободу, на його волю, на його розпруженість стоїть собі така Оля Герасим'юк, бо вона буде укладати реєстр слів, які ми не маємо з вами права вживати в інформаційному просторі. Завершу словами Орвела. Хіба ви зможете зрозуміти таке гасло, як «свобода – це рабство», коли буде стерте саме поняття свободи? А якщо нема слова, то нема поняття. Поняття свободи не дозволять вживати, тому рабство – ви будете сприймати як? Як свободу. Про що і свідчать соціальні мережі, коли нас з вами блокують через те, що ми речі називаємо своїми іменами. Коли ворога ми називаємо ворога, коли підляка ми називаємо підляком, коли лицеміра ми називаємо лицеміром, коли покидька ми називаємо покидьком. І ще ціла низка слів, які відображають природу дуже сумних реалій у цьому світі. Отже, шановне панство, будьмо уважні до того, що нам пропонує теперішня влада через дуже небезпечний закон, що регулює теперішній інформаційний простір. І останнє, яке стосується мовного питання, бо воно також впритул пов'язано із реформою від Герасим'юк, що вбиває правдиву мову. А там, де вбита правда,
приходить сатана. Правда вбита абсолютно в Московії. І він сунеться з цією неправдою і брехнею сьогодні до нас, у наш інформаційний простір. Отже, нещодавно міністра інформаційної політики, і як воно ще там далі називається, не пам'ятаю, Ткаченка відправлено у відставку. Замість нього виконувачем обов'язки міністра призначено пана Карандєєва, який був заступником до цього Ткаченка. І ось що сказав нам це промову пан Карандєєв. Виявляється, що в Міністерстві культури мав би бути такий собі відділ, так званий експертний відділ з мовних питань. Я думаю, що в кожного з вас відразу постає запитання, якщо це відділ з мовних питань, ну то в цьому відділі, ну, щонайменше мало би працювати 10-15 осіб, тому що мова – це основа існування самостійної держави. Мова – це форма не лише політичного буття, а і буття будь-якого. Виявляється, у цьому відділі мало би працювати 3 людини. Виявляється, у цьому відділі ніколи не працювало жодної людини. Тобто відділ, який в Міністерстві культури мав відповідати за мову, був не тільки безмовний. Цей відділ був безлюдний. І ось на цьому безлюдді і на цій безмовності виростає такий чортополох, який пропонує завести у нашу мову пані Герасим'юк. Чим це все завершувалося для нашої нації історично? Історично для нашої нації це завершувалося смертю, завершувалося терором, завершувалося знищенню не лише самої мови, а її носіїв. То не чи повторюємо ми знову цей страшний урок історії вже під новою ліберальною пудрою, коли ми воюємо не з мовою ворожнечі, а коли насправді ми воюємо з мовою правди. І як же ж ми з вами допустили до того, що в часи міністрування товариша Ткаченка, бо мені складно його назвати паном, вакансії не були заповнені. Ось звідси і всі наші проблеми, не лише мовні, але і загальнополітичні. Але попри те, англіїзація триває неспинними темпами, тому що 27 липня наше прекрасне Міністерство освіти на чолі із нашим лісовим міністром, звичайно, ухвалило концепцію чи методичні рекомендації, бо вони виникли на основі концепції, запровадження, вивчення, поширення англійської мови у вищій школі. І жодного слова про вивчення культури української мови, історії української мови у вищій школі і спецкурсу з репресованих слів. Тепер доведеться нам, напевно, самостійно викладачам української мови заводити спецкурс репресованих слів від пані Герасим'юк. Ніхто не змусить нас мовчати. Наші правдиві слова – це наші правдиві вчинки. І наші правдиві слова – це наша правдива боротьба за наше націєцентричне українське прямо стояння. Слава нації, смерть ворогам і брехунам всім також. До зустрічі наступного разу. Не забудьте підписатися на наш канал, не забудьте поширювати нашу інформацію і не забудьте дослухати ці мої посили до завершення. Бо кожен з вас щось для себе знайде, сподіваюся, корисне для своєї сили і для свого розуму. Слава нації!